У 170 мільйонів кредитних коштів обійдеться місто реконструкція вулиці Яворницького та площі Шевченка. Це саме ті об'єкти, через які минулого тижня зчинився скандал, коли без попереджень та громадських слухань влада міста знищила частину дерев та розпочала реконструкцію. Так стартував парковий сезон у Дніпрі. Владці звітують про готовність деяких зелених зон у спальних районах і не поспішають із ремонтами центральних парків міста. Чому, ми розбиралися цілий тиждень. На вулиці Яворницького знаходилося 96 дерев, які 65 з яких були аварійними. Це так після скандальної вирубки дерев на площі Шевченка вже цього тижня виправдовувалися владці і заднім числом презентували проекти реконструкції. До речі, на подію не запросили жодного представника преси, окрім муніципального телеканалу. Шкодна вулиця, яка буде максимально зручна для містян. На ній будуть знаходитися лавки, на ній будуть знаходитися нові висаджені труби. Вже потім в інтерв'ю одному з дніпровських телеканалів міський голова повідомив, діє виключно в інтересах городян. Вся урбаністика, вся градостроїтельна наука говорить о том, що города должны быть в першу чергу для людей, для пішоходів, а вже потім для автомобілів. Однак фахівці говорять, реконструкцію почали з порушеннями. На момент вирубки дерев тендери на ремонт площі Шевченка та вулиці Яворницького не були проведені. Їх виконавці не були відомі, а серед розбіжності проекту закупівля тротуарної плитки на площу більше, ніж сама територія об'єкту. Тому не зрозуміло, де висаджуватимуть дерева. Проект реконструкції ніхто не бачив. Тобто і коли оголошували цей конкурс, треба розуміти, що на момент оголошення конкурсу ще не заплатили усі кошти за проект. Ще немає договору, а дерева вже спиляли. Хто спиляв, на якій основі спиляв? Якщо ми відкриємо генеральний план міста, то ми побачимо, що ця вулиця проїзна. Виникає питання, на якій основі можна робити вулицю без зміни генерального плану. У громадському контролі кажуть, реконструкція обійдеться місту у 190 мільйонів гривень, з них 170 мільйонів беруть у кредит. На думку фахівців, така ціна ремонту двох об'єктів занадто висока. У сусідніх областях на реконструкцію центральних парків витрачали у половину менше коштів. До речі, центральний парк Дніпра Шевченко останній раз капітально ремонтували у 1971 році. На його утримання виділили усього 6 мільйонів. Тому у зв'язку з ремонтом вулиці Яворницького історики звертають увагу і на сам парк, який давно потребує оновлення. В принципі, не залишилося жодного цілого фрагменту цієї огорожі. Вази, які сиплються, це найбільш відома огорожа історична нашого міста. Вона зроблена в 49-му році після війни з таких от фігурних елементів в стилі класицизм. Та коли дійдуть до реконструкції парка Шевченка, у мерії не знають. Говорять, клопітка – це справа. Там можна отримати розрішення виключно в Києві. Тому, коли кажуть, а от коли ж ви парком займетесь, ну пусть хтось піде, спробує в Києві отримати на це розрішення. Так само завзято владці взялися і за парк Глоби. Давно мріють про реконструкцію та спочатку, говорять, почистять паркове озеро. Предупреждаю всіх горожан, ми плануємо почати чистку цього озера в цьому році. Говорю одразу, вонь буде ужасна. У мерії планують вивезти близько 150 тонн муру, та коли почнуть – невідомо. І, до речі, це не перша спроба очистки озера. У 2016-му, аби позбутися підтоплень, провели тендер на ремонт двох насосних на 1,9 мільйона гривень. Гроші виділили, але робіт не побачили, говорили активісти. У 2018 році розробили проекти на реконструкцію літнього театру вартістю 48 мільйонів гривень і на капремонт водойми вартістю 16 мільйонів гривень. Однак до виконання знову не приступили. З учетом того, що Верховна Рада в цьому році нас обокрала з деньгами Укрзалізниці, і ми не до городського бюджету не дополучили огромну суму денег, на яку розраховував. Коли будуть гроші, тоді і приступимо. А ще керманичі хотіли відремонтувати паркове місто, однак до нього також не дійшли руки. Зараз споруда в аварійному стані, їх сходи майже зникли. Тоді як на початку 2000-х років парк Глоби вважався одним з найкращих місць відпочинку в Україні. Успішне тоді підприємство перейшло навіть на самоокупність, пригадує колишній директор парку Борис Дєдов. Зараз же, говорить, парк помирає. Слов на це нет. І те, що ми бачили з озером, те, що ми бачили з травою, з деревами, те, що ми бачимо зараз з мостом, тут просто має бути хазяїн, тут має бути команда спеціалістів, які люблять це діло і вміють працювати. Самі ж городяни також не у захваті від парку і обережно натякають на ремонт. Ну, грустно.
Ви ж розумієте, да? Там оцінки літературними словами давати происходящему схожим. Аварійне состояние у всього, що тут знаходиться. Все роздолбане і поломане, і сипеться, і валиться отовсюду. Хочеться бачити хоча б якісь змінення, хоча б, щоб немножко как-то помінялось. Тетяна Заєць, Сергій Файзулін та Сергій Язовський. Тиждень на Д1.